Психолог не є лікарем, він не може призначати ліки. Психолог може поговорити з вами про ваші проблеми та ваше психологічне здоров'я. Психіатр, навпаки, є лікарем. Він може призначити психотропні препарати та направити вас на медичні огляди. Психіатр та психолог можуть працювати разом. Якщо ви відчуваєте нездужання, вам важко спати або їсти, ви часто відчуваєте сум і втому навіть без причини, у вас постійно виникає багато думок в голові, ви можете звернутися до Центру психічного здоров'я за вашим місцем проживання. Щоб записатися на прийом, ви можете зателефонувати або звернутися безпосередньо до Центру психічного здоров'я за направленням лікаря загальної практики або самостійно. Вас зустріне медпрацівник, який розпитає деталі щодо вашого самопочуття та здійсне запис до психіатра або психолога. Коли ви отримуєте доступ до Центру психічного здоров'я, конфіденційність та захист персональних даних є гарантованими. Членам вашої родини повідомлять про вашу терапію лише якщо ви дасте на це згоду. В інакшому випадку терапія залишиться вашою приватною справою. Якщо ви припускаєте, що маєте залежність від алкоголю, наркотиків або азартних ігор, зверніться до служби патологічної залежності вашого територіального округу. В центрах служби патологічної залежності ви можете пройти лікування та реабілітацію. Ви можете отримати вільний доступ, якщо ваше перебування за місцем проживання є законним. Доступ є безкоштовним і вам не потрібно направлення від лікаря загальної практики. У випадку надзвичайної ситуації, якщо центр не працює у нічний час та у святкові дні, можна звернутися у пункт невідкладної допомоги, де можна звернутися до психіатра, зателефонувати до чергового лікаря або за номером 118.